Острозькій академії. Нетиповий роман про УПА 24 жовтня в Острозькій академії брати Капранови презентували нову книгу «Паперові солдати». Це в селі Дюксин, нині це Костопільський район. І жив, як всі в селі хлопці, бігав футбол, там корови пас і таке інше. Історичний роман написаний про долю художника Ніла Хасевича, який попри тяжку інвалідність активно боровся в лавах УПА. Це супергерой, рівного якому ми не знаємо в історії людства. Це людина, яка попри те, що в юності втратила ногу, потім зі зброєю в руках і олівцем до 52-го року боролась в лавах УПА, в Криївках, на саморобному протезі. Тобто це герой, якого треба, я би сказав, оспівувати не тільки в романах, його треба, він повинен стати символом національним, тому що такої стійкості, такого відданості, такої в хорошому сенсі слова фанатизму просто в природі не існує. Окрім новинки про Ніла Хасевича, брати представили також попередньо видані «Історію України» та «Історію церкви» у коміксах. Коли вони спробували у коміксах передати історію України, чи я би навіть точніше сказав історію української державності, то справді це щось було незвичне. Те саме стосується і історії церкви в коміксах. Власне, тоді вони звернулись до мене, щоб я проконсультував їх з окремих питань. Як на мене, то вийшли цікаві книги, які користуються великою популярністю, вони вже перевидавалися кілька разів. Чимало людей, не тільки такого молодшого віку, будемо говорити, але й старших людей зацікавилися цими книгами, і вони допомагають їм краще подивитися і на історію України, і на церковне життя, яке було на наших теренах. Під час зустрічі з братами Капрановими присутні змогли придбати вподобані книги безпосередньо в письменників з авторськими підписами. Розповідають, кожне видання має незвичний формат та цікаву концепцію. Ці книги є живі, вони є на часі і вони покажуть, може, не настільки справжнє життя, але таке, яке зацікавить і приверне увагу. Наприклад, я не ношу нашу українську історію у себе в кишені, тобто я не маю з собою гаманця, але я би хотів придбати і першу, і другу книжку для свого батька, тому що у мене він поціновувач таких книг, я сподіваюся, йому сподобається. Анастасія Фещук, Артур Краснопір. Новини Острозької академії.